Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». Розпочати я хочу із оновленого нового прогнозу найбільших викликів для світу у 2024 році від Atlantic Council. Великий аналітичний центр, аналітичний інститут американський. Про його прогноз ми вже говорили. І от зараз деякі уточнення внесені. Чільне місце посідає війна Російської Федерації проти України. Це незмінна історія. І треба відзначити, що от вони кажуть, Росія навряд має потенціал для того, аби перемогти Україну. Втім, на полі бою, втім, треба підтримувати Україну. І ось це завдання, яке формулює зараз для Заходу Atlantic Council, це допомога. Допомога фінансова і допомога збройна. Без цього Україна теж не зможе досягати відчутного результату. Війна Ізраїлю і Хамас – це наступний великий виклик на Близькому Сході, який здатний дестабілізувати ситуацію у світі загалом. І от тут уже вмикається інший подразник. Росія, тут Іран. Тобто констатують так само про цей такий трикутник, не знаю, вісь зла, вісь країн, які готові розпалювати зараз вогонь у світі. Росія, Іран, про Північну Корею ми ще поговоримо. Вторгнення Китаю на Тайвань так само відзначають це аналітики Atlantic Council, але дещо послаблюють свій прогнози, кажуть, що для Пекіна могла би стати ефективнішою блокада острова. Ну і, звісно, кажуть про те, що Китай розширює свій вплив, зокрема, у Південній Америці, тому що там він уже для багатьох країн найбільший торговельний партнер. І на це варто Сполученим Штатам дивитися дуже уважно. Збройні конфлікти між ядерними країнами зараз, уже в новому році, таких у 2024-му, таких точок напруження додалося. США і Китай – це потенційне протистояння, звісно, в центрі уваги для американських аналітиків. Китай та Індія – неспокійно між ними. Ну, принаймні, от зараз відкритої агресії немає, але зрозуміло, що дипломатія, принаймні, доволі напружена. Китай ігнорує участь у міжнародних форумах, де Індія головує. Пакистан і Індія. Але ось якщо тут говорити про саме цей регіон, то означилася ще одна точка – Пакистан і Іран. Ірану, якого ніби формально немає зараз ядерної зброї, але потенційно, зокрема, Росія працює над тим, що, щоб ця зброя з'явилася. І тому ось таке зіткнення теж варто розглядати. КНДР, Північна Корея і Сполучені Штати Америки, Росія і НАТО – все це так само в полі аналізу, все це на столі, як то кажуть. І хоча зараз прогноз прямого ядерного зіткнення не надто гострий, не надто реалістичний, цьому в будь-якому разі може передувати така конвенційна війна, звичайне збройне зіткнення, але саме Росію варто вважати головним гравцем на полі змін балансу і заохочення до того, аби оця цей баланс змінювався. Зокрема, заохочення Ірану і робота над тим, щоб у Ірана опинилися ядерні технології. Із нового, можливо, дещо несподіваного, нестабільність в Африці. Африканські країни вважають теж такою пороховою бочкою або новою можливою гарячою точкою у світі. І тут, ну, врешті-решт теж не без Росії. Як то кажуть, ми розуміємо, що робить Вагнер в Африці, ми розуміємо, що вже тривалий час Росія вкладає достатньо багато своїх ресурсів дипломатичних і фінансових в дестабілізацію або налагодження взаємин з певними африканськими країнами. Цікаво, що це кваліфікують аналітики Атлантичної Ради як глобальну загрозу зараз. Цікаво, як реагуватиме Китай на подібне, тому що його інтересів в Африці багато. Йдеться, звісно, от про те, що дестабілізувати Росія може і намагається в першу чергу країни, де був значний французький вплив на африканському континенті. Ну і врешті-решт ось ці попередні за останні роки якісь заворушення, зміни урядів, ну такі силові зміни. От щось, що було неспокійно на африканському континенті, відбувалося не без Росії. Тобто і тут теж Росія серед тих, хто розбурхує світовий спокій.